Я Костя. А, Ваня, мама моя, ну все перепутав. Слухай, що це у вас в руках? Ну як, що корову буде припинати? А як вас звати? Раїса. Раїса? Да. Не Максимовна, ні? Ні. Раїса, я Антонівна. Антонівна, скажіть, як ви пережили оцих... Оцих тварей? Так. Це ви сказали, не я. Я і не відказуюся, що вони тварі, падлюки, розумієте? Так, по-нашому. Це не люди. Це я не знаю, що це. Виходці з преісподні, так сказати. Були русські, спочатку були ці ДНРовці. Тоді такі шмародьорили по дворах, де щось взять, де щось це. Ті пару раз наїжджали, ну такого... Нічого не було, брехати не буду надто. Ну там на їх штаб був на Гаузені, он бачите, там горить на цей якраз. А, і там досі горить щось. Да, да. То я вам що хочу сказати, там був, як кажеться, командир, вроді б то такий адекватний, бо він наказав бурятів за те, що вони тут почали своєвольничати. Вибачайте, бо я як порося грязне. Ні, ви прекрасно, що це ну, да. Так жарко ж. Жарко. Ну, то, в общем, так. А пережили, як кажеться, їх страх був, ховалися і ну, жили, як на пороховій бочці. Хорошого нічого не було, як кажеться. Ну, корова вціліла? Да, корову ми, як кажеться, ховали. Пішли дивитися. А то пішли. Де треба її прибити, ту корову? Та хліри їх знає, треба знайти ще місце, де її прибити. Хто такі? Їхню передачу, що вони оці помощі нам привозили. Ніхто. Ну як, в селі брали, ми не брали. Ми з сестрою сказали, на лушпині з картошкою будемо сидіти, ну оттуда і крошки. Це ваша сестра? Це моя сестра. Слава Україні! Героям слава! Як звати цю красуню? Рябінка. А, Рябінка скоро буде не да, сама? Да. Ми в декреті. Я Рябунька. Я всіх оце питаю, як пережили росіян? Нормально. Так хіба це нормально? З горем пополам, як да. Кажеться. Давайте, де вбивати? Ану. Та тут, ви розумієте, кусти. І не знаємо, де вбивати, щоб не запуталося. Це ви де ви таки взяли кочурган? Ну, це попросили хлопців, вони нам зварили, таке, бачите, оділи резиняку, щоб шлангу, щоб не... Там тут такі пироги. Зараз спробуємо її тут десь прибити. Да жарко, ми ще в декреті. А я бачу. Вредно стало. Ну, а як же, всі, як кажеться, вагітні, то вони капризні. Що люди, що ходило б правильно. Я вже не пам'ятаю. Ну, а що ж. Так, ну що? Так, давайте. Ви мені, а я ж не знаю, як робити. Давайте я піду. Та мені що, це жінку відпустив з молотком? Та, підожди. Зараз треба ще скотитися сюди. Дивіться, щоб я вас... Чим я вам можу помогти? А чим ви мені поможете? Я зараз її приткну. А ви хочете в долину її сюди спустити, да? Так ви обох їх сюди прив'яжете? Одну. Одна. Ой. Так. Розігналась баба. Красавиця. Іди сюди, кандибоберна. Так? Так, дивіться. Перша в житті. Досить? Ні, аж до самого кінця. Ого. Бо це дівчинка у нас зараз витягне. А не вискочить звідси? Ні. Рябіна. Рябін, іди сюди. Рябіна. О! Здоров'я усім. Пережить нам оцих тварюк. Щоб вони вже згинули з нашої землі, взагалі, раз і навсіда, щоб їм погибель прийшла. Ну, а нам всім здоров'я, терпіння, щоб і хлопцям нашим воїнам, я як дивлюся тік-ток, я, ви повірите, я не можу. Ви дивитесь тік-ток? Да. Ух ти, Господи. Так давайте я вас тік-ток покажу.
Та ви що, щоб люди полякалися? Чого полякалися? Та я халєра його знаю. Кажуть, що це за баба така партизанка? Тік-ток. А Ютуб не дивитесь? І Ютуб дивлюся, і Фейсбук. Підпишіться на мій канал, Костянтина Рубик. Ви знаєте, робить. Оце я не можу робити. Не можу, да? Ще мене не навчили. А ви так до нас в гості? Ну, ми з волонтерами. Вони їхали, тут роздають. А ми ж як журналісти, то... Ну, так. Да.